Прекрасний день ми сьогодні маємо. Бог створив його. І він створив для себе цей день. День відпочинку нашої душі і тіла. Ми прийшли, щоб поклонитися нашому Господу. Він добрий до нас. Він так нас полюбив, що віддав Сина свого єдинородного, який прийшов у світ для нашого спасіння, щоб наші гріхи взяти на себе і дати нам оправдання. Він воскрес для нашого оправдання. І ми сьогодні маємо цей особливий день. День спільності з нашим Ісусом Христом, з нашим Богом, з нашим Спасителем, який добрий до нас, і по милості своїй великій Він нас спас. Я пропоную встати всім зараз. Всіх вітаю. Всіх вітаємо, членів церкви. Сьогодні нас трошки менше. І молоді сьогодні немає з нами. Але ми будемо молитися за них, щоб їх Бог благословив, коли вони будуть повертатися. І щоб їх благословив там. Я читаю місце Писання. І це буде перше соборне послання святого апостола Івана. Перше Івана, третій розділ і перший вірш. Перше Івана, третій розділ і перший вірш. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими. І ними ми є. Світ нас не знає тому, що його не пізнав. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до нього, бо будемо бачити його, як він є. Слава нашому Господу! Подивіться, подивіться, зверніть увагу. Очі свої спрямуйте куди? Подивіться, яку любов дав нам Бог Отець. В чому полягає ця любов? А він віддав Сина свого єдинородного в жертву за гріхи наші. Подивіться, і я бачу картину, подивіться, яка прекрасна картина. Що це є? Це є люди, спасені Господом нашим Ісусом Христом. Він прийшов, щоб дати нам життя. Він своє життя віддав, а ми, щоб мали життя, і ми, щоб жили і вічно жили з ним. Алілуя! Слава нашому Господу! Ця прекрасна картина, тому що ми, старші, батьки, діти наші, онуки наші з нами, яка прекрасна картина, і всі діти Божі. Слава нашому Господу! І це не наші заслуги, це заслуги нашого Сина, який взяв наші гріхи на себе, і для нашого оправдання він стався жертвою. Це не була жертва, це була жертва в старому заповіті. Кров тільців, баранів. А це жертва Сина Божого. Якщо кров тварин покривала лише гріхи, то кров Ісуса Христа, Сина Божого, вона очищала нас, вона очищає від кожного гріха, від всякого гріха. І вона очистила нас від гріха, коли ми прийшли до нашого Господа. І ми пізнали Його любов. І це є ця сама любов, яку любов дав нам Бог Отець, щоб ми називалися дітьми Божими. Якщо ми діти Божі, це і є спадкоємці. Спадкоємці царя царів. Бога богів. Бо немає іншого Бога, як наш великий Бог. Давайте Його прославимо і віддамо Йому славу, честь і хвалу. Він достойний наш Бог навіки. Амінь. Отець наш Небесний, ми так Тобі щиро вдячні. Хто на Голгофі там був розп'ятий, вічне життя і щастя мені дав. Я співаю алілуя, хай звучить Йому хвала. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
славы и хвалы. Ты, милчитель, творец и хранитель, за вечну любовь я дякую тобі. Я співаю аллилуйя, хай звучит йому хвала. Звучить йому хвала, алілуя, алілуя, тебе славить вічно буду я. Хай не змокає, завжди лунає пісня хваління тобі в наших серцях. Дай Боже сили вірним лишитись, щоб тебе славить вічно в небесах. Я співаю алілуя, хай звучить йому хвала. Алілуя, алілуя, тебе славить вічно буду я. Я співаю жить йому хвала. Алілуя, алілуя, тебе славить вічно буду я. Любимый отец.
ощущаю любовь. Лишь в ладонях твоих ощущаю тепло, любимый Отец, любимый Отец. Слава Тобі, Господь! Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою любов до нас. Ми дякуємо за Твою присутність, за цей ранок, за милість Твою, Господь. Ми дякуємо, що Ти є серед нас Духом Святим на цьому місці. Наповняй, говори до нас, Господь. Відкривай волю Свою, Господи. Хай Твоє Слово лягає рясно в наші серця, що ми багато плоду принесли, що ми були Твоїми дітьми на кожному місці, Господь. Навчай нас, веди нас, Господь, як Ти цього хочеш. Благословене Твоє ім'я, Господи. Благослови нас на цьому місці. І хай від початку і до кінця буде наповнення від Тебе. Твоя присутність, Твоя радість, Твоя любов, Господь. Щоб ми укріпилися і звеселилися Тобою, Боже. Щоб ми прославили Тебе, Господь. Від повного серця дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі, Господь, слава Тобі. Ти достойний хвали і слави. Отець, Син і Дух Святий навіки. Амінь. Слава Богу, цю заповідь, що ми брали. І я би хотів прочитати на початку послання до коринтян. Це є друге послання до коринтян. Шостий, сьомий вірш. Бо Бог, що звелів був світло засяяти в темряві, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. А ми маємо скарб цей у посудинах глиняних, щоб велич сили була Божа, а не від нас. І тут написано, що Господь Отець просвітив нас, і тепер ми маємо скарб всередині. В глиняних наших посудинах, тобто в нашому тілі носимо скарб. І ми отримали цей скарб даром, або безкоштовно отримали цей дар. Це є плоди Духа Святого, це є спасіння нашої душі, духа, народження згори. Це є Дух Святий, який живе в нас. Це Божа присутність, Його любов, Його милість. Це все ми отримали даром, і ми носимо цей скарб в посудинах, в нашому тілі. І добре, щоб ми не ховали цей скарб, щоб ви не закопували його, чи щоб ніхто не чув про це. Навпаки, цей скарб, чим нам треба ділитися з ближніми своїми. Ця любов, яку Господь вилив в наші серця для того, щоб ділитися з ближнім. Та радість спасіння, чи та то милосердя, чи та лагідність, чи та доброта, яка є всередині в нас, яку ми отримали даром. Христос сказав, даром отримали, то ви даром і давайте. І кожному із нас Бог дав якийсь талант і дар. Нема бездарних чи безталантних людей. Кожному із нас Бог щось дав. І хтось скаже, можливо, я не знаю, що мені Бог дав. То це одна із причин, чому треба почати молитися. Починай молитися, Господи, що Ти мені дав, до чого Ти мене покликав, відкрий, просвіти, щоб я не прожив марно це життя. Зима проходить, весна, потім літо, осінь, і знову і так з року в рік. І людина може жити якби безплідним життям. Вона отримала спасіння, але вона цим не ділиться, вона не служить нікому, вона якби в собі закривається. Но воля Божа, щоб ми ділилися тим скарбом. Уявіть собі, якщо ми маємо такий, я уявляю, запашний, смачний хліб, свіжий хліб, я багато його маю, а поруч біля мене є людина, яка голодна, яка би хотіла, можливо, крихи цього хлібу з'їсти, але ніхто їй цього хліба не дає, а я маю багато, і я можу відламати кусок хліба і дати, хай і він насититься. І так само Господь, я вірю, хоче
через нас говорити до інших людей. Ми маємо скарб, безцінний скарб. І коли ми потрапимо на небо, там уже не буде неспасенних або сумних людей, або якихось пригнічених. Там вже буде радість і блаженство. Ну, на цій землі є багато людей, які потребують життя, потребують живої води, живого хліба, потребують, щоб за них молилися, щоб їм чинили милостиню, доброту чинили. І ми маємо це в собі. І хтось інколи ми можемо в пориві гніву десь проявити емоції. Та я зараз віддам йому, як він міг так поступити. Або щось таке раз піднімається. Але коли заспокоїшся і подивишся всередину більше в своє серце, і побачиш, там є любов, там є прощення, там є милість. І тоді думаєш, ні-ні, я не буду мстити, я краще прощу. Якби починаєш тішитися, коли людині добре стає. Тобто є щось всередині, коли ми заглянемо цей скарб, який Господь нам дав. І нам треба його дати можливість, щоб він якби, ну, поширювався через нас до інших людей. І ще послання до Ефесян написано, це є перший розділ, 13-14 вірш каже: «У ньому і ви, як почули, були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, які є завдаток нашого спадку, на викуп здобутого на хвалу його слави». Написано, що ми запечатані Духом Святим, і ми отримали завдаток нашої спадщини. Тобто завдаток – це частина. Частина тобі вже дається після закінчення роботи, ти отримаєш повну заплату. І уявляєте, ми вже отримали завдаток, ми вже вкусили, який є добрий Господь. Ми вже маємо любов, радість, Божу присутність, спасіння нашої безсмертної душі. Но після цього життя, земного життя, коли ми закінчимо свою земну дорогу, буде повна нагорода, буде повна якби відплата за твої діла. Зараз ми тільки отримали чуть-чуть завдаток, і ми вже якби тішимося цим. І написано друге послання Івана говорить, що ви не втратили, або щоб ви отримали повну нагороду. Воля Божа, щоб була повна нагорода, щоб ми багато плоду принесли на цій землі, і ми отримали повну нагороду. І хай Господь нам в цьому допоможе. І в нас сьогодні буде причастя, ми будемо брати, роздумувати над тілом, над кров'ю Господньою. І я хотів би прочитати Євангеліє від Івана, це є 6 розділ, 47 вірша. Христос говорить: «По правді, кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Я хліб життя. Отці ваші в пустині їли ману і померли. То є хліб, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що я дам, я, то є тіло моє, яке я за життя світу віддам». Тоді між собою змагатися стали юдеї, говорячи: «Як же він може дати нам тіла спожити?» І сказав їм Ісус: по правді, кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя. І того воскрешу я останнього дня, бо тіло моє то правдиво пожива, моя кров то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною». Слава Богу! Христос сказав: по правді». І ми, коли читаємо, бачимо це слово, воно якби загострює нашу увагу. Коли один раз говориться «по правді», це важливо. Но коли Христос знову і знову каже по правді, кажу вам». Тобто це є дуже важливо. Це важлива істина, яку нам потрібно прийняти. І Він є цей хліб життя. Він прийшов з неба, щоб дати нам життя вічне. І ми будемо споживати або брати від Його тіла крові, і будемо роздумувати. І каже Христос: як Отець в мені, а я в ньому, так і ви, щоб були в мені, а Він в нас. Ми одне є з Христом.
І ми знаємо, що Він заплатив ціну повну за наші гріхи і беззаконня. Він робив тільки те, що до вподоби Отцю Небесному. Він казав, то, що я бачив, то, що я чув, я і вам говорю. Пожива моя чинити волю того, хто послав мене. Він завжди був одне з Отцем. Де б він не ходив, де б він не служив по землі, завжди він і Отець. Він прислухався, він якби в молитві перебував, допевнявся, що є воля Отця, і потім якби казав, хто бачив мене, той бачив Отця. Він явив волю Отця на кожному місці. Але в той же час прийшов момент, ми знаємо, коли він став, роз'єднався з Отцем. І на хресті він казав, Отче, для чого ти залишив мене? Він став гріхом за нас. Ісус Христос, Син Божий, безгрішний, взяв гріхи цілого світу і гріхом став за нас. Прокляттям став за нас. Всяке зло, беззаконня взяв на себе. І Отець не міг уже бути святий Бог разом із ним, і він залишив його на деякий час. На деякий час, і написано, Христос спустився в глибини землі, в ад. І на третій день Отець воскресив його з мертвих, щоб знову навіки бути сином. І це все ми знаємо, він зробив заради людей, заради нас. Любов його повела на страждання, на муки, любов до Отця і любов до свого творіння, до людей. І навіть Євангеліє від Луки, читаючи 22 розділ, там 15 вірш, написано, Христос каже, як я хотів спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Тобто, яка велика любов, як я хотів. І зараз я прочитаю, але там наперед говорячи, він каже в одному місці писання, каже, полюбивши своїх, до кінця полюбив їх. Тобто, віддав повністю себе, всеціло віддав себе, щоб заплатити ціну за наші гріхи і беззаконня. Кожен із нас повинен був заплатити за свої гріхи. І ми не могли якось виправдатися чи золотом, чи сріблом, чи добрими ділами. Ми знаємо, ми всі заслуговували піти на вічні страждання, на вічні муки, на якби постійну темряву, де немає надії, де немає вороття, де є вічна в'язниця, звідки вже люди не виходять. І ми всі заслуговували на це. І Господь по справедливості би міг сказати все. Но Він полюбив нас, і ми знаємо, Ісус Христос, Він заплатив цю ціну. І далі, читаючи Євангеліє від Івана, 13 розділ, написано з першого вірша. Перед же святом, перед святом же Пасхи, Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Четвертий вірш каже, «Устає від вечері і здіймає одежу, бере рушника і підперізується. Потім налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний». І далі ми знаємо, він помив ноги учням. І далі він каже, я учитель і Господь це вам зробив. Тобто він приклад нам дав. Каже, я Господь і вчитель, тобто я вищий за вас, ви мої ученики. Але я смирився і я помив вам ноги. І каже, і ви повинні подібно робити, служити один одному. І інколи, коли хтось учитель чи проповідник говорить, нам треба молитися, чи істинний лідер, коли говорить, нам треба молитися, то він перший має молитися. Або коли нам треба жертвувати, то він перший має жертвувати. Чи нам треба милостиню чинити, то він перший, я говорю до себе, то він перший має це робити, якщо він говорить. І Христос, він знав, що він говорить, він, якби, як написано, що він говорив, як той, хто має владу. І він то, що говорив, він і виконував. Він каже, я вчитель, я Господь ваш, і я вмив вам ноги. То і ви повинні так робити. Тобто інколи ми повинні, чи часто навіть, ми повинні бути прикладом для інших людей. Як молитися, як служити Богові. У всьому бути прикладом. Тому що ми є Христові. І ми є запашність Христова на кожному місці. І нам потрібно виявляти, що в нас живе Христос. І Господь показав нам приклада, що нам треба іти і служити ближньому своєму. І ще Євангеліє від Івана, 17 розділ, говорить Христос, коли Він молився до Отця,
за учнів і за всіх нас молився. Це 17-го вірша. Освяти ти їх правдою. 17-й розділ 17-го вірша і нижче. Твоє слово – то правда. Як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх. А за них я посвячую жертву самого себе, щоб освячені правдою стали вони. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова увірують у мене. Щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі. Щоб одно були в нас і вони. Щоб увірував світ, що мене ти послав. А ту славу, що дав ти мені, я їм передав. Щоб єдине були, як єдине і ми. Я у них, а ти у мені. Щоб були досконалі в одно, і щоб пізнав світ, що послав мене ти, і що їх полюбив ти, як мене полюбив. І написано, що Христос молився не тільки за учнів, але і за всіх, хто увірує через учнів. Тобто і за нас, за всіх нас Він молився, щоб ми всі були одно із Ним. Як Він в Отці, так і ми в Ньому. І цікаво написано, що і щоб їх полюбив ти, і що їх полюбив ти, як мене полюбив. Тобто Отець полюбив нас так, як Христа полюбив. Як Він Ісуса Христа полюбив, так Отець і нас полюбив. І що ми були одне із Ним. І Господь Ісус Христос, написано в посланні до євреїв, сказав, про Нього написано, що ти полюбив правду, а зненавидів беззаконня. Тобто Христос, Він явив Отця, і Він полюбив правду. Він любив правду, Він ненавидів беззаконня, всяке зло, всяке лицемірство, обман. І так само і нам треба любити. Любити правду, любити Слово Боже, любити Бога всім серцем. Він стільки зробив для нас, як же нам Його не любити? Або ж як же нам не йти по слідах Його? Інколи буває, ми якби ухиляємося десь у бік, десь спотикаємося, але добре, що ми завжди і зразу наверталися на цю правильну дорогу і казали, Боже, прости мені, Господь, і поможи мені жити по волі Твоїй і служити Тобі. Хай Господь благословить, допоможе нам, що ми роздумували, що Господь велику ціну заплатив за нас, віддав життя своє за нас. І я часто, буває, коли приймаю причастя, я так просто проголошую, буває, Слово Боже, що Його ранами мене зцілено, що Господь то мій пастир, що я праведний в Христі Ісусі. Це те, що говорить про мене Слово Боже. І воно якби утверджується, ця істина в серці моєму. Це не то, що я просто щось надумав, але інколи воно корисно. Просто з вірою, Господи, я дякую, що Ти є мій пастир. Я беру зараз від тіла і крові, Господь, і кров Твоя омила мене від всякого гріха. І Твоє тіло, і в Твоїх ранах мене є зцілення. Моє зцілення в Тобі, Господи. Або інші місця Писання. Я нічого не буду боятися, бо Ти є зі мною. І воно укріпляє наш дух, наш внутрішній чоловік. Господь тоді якби заряджає нас, дає нам сили йти вперед. І це є Слово Боже живе і діюче, на яке ми можемо опиратися, можемо проголошувати це Слово, можемо молитися на основі Слова Божого, знаючи, що за цим Словом стоїть Господь. І Господь війшов в наше серце. І Він живе в нас. Ми маємо цей скарб. Ми маємо дорогоцінність всередині в нас. Це тіло, написано, воно тліє. З дня у день, можливо, змінюється потрошки. Але всередині цей скарб не змінюється. Навпаки, внутрішній чоловік укріпляється. Внутрішній чоловік росте духовно і змінюється на образ Христа. І ми маємо всі однакову якби доріжку, чи якби однаковий старт ми почали. Ми всі біжимо. І я не раз думаю, що фактично там на небі вже не буде страждання, біди, ми знаємо. Будемо подібні до Христа, будемо бачити Його. Написано вічна радість, вічне блаженство. Но на цій землі це все погане є. Все є, всі страждання, муки, гріх, беззаконня. Все тут, на цій землі. Я думаю, Бог розраховує іменно на нас, на цій землі, поки ми перебуваємо. Поки ми живемо на цій землі, то нам треба світити, нам треба молитися, при можливості проповідувати, робити, що в силі нашої руки,
щоб бути світлом для цього світу, щоб дати можливість Господу діяти через нас. Тому що пройде час, на небі вже буде вічна радість і блаженство, і там вже не треба буде якби проповідувати, покайтеся, наверніться, або молитися за грішну людину, або щось там, якесь милосердя чинити, щоб помогти важкохворій людині чи комусь іншому. Все є на цій землі, і важливо нам не втратити цей час, а навпаки, Господь поміг би нам, щоб ми були вірними Йому і примножували те, що Він нам дав, дари, таланти, розігрівали, розвивали в нашому житті, і щоб ми ділилися тим, що ми маємо. Хай Бог благословить і допоможе. Давайте ми встанемо і помолимося. Слава Тобі, Господь! Ми дякуємо Тобі, Отець Небесний! Ми дякуємо Тобі, Боже, за милість Твою проявлену до нас, Господь! Ми дякуємо, що Ти любиш нас, що Ти ведеш нас цією земною дорогою, Господи, слава Тобі, що Ти очищаєш наше життя, що Ти прощаєш наші гріхи, Господь, слава Тобі. Слава Тобі, Боже, що Ти дав нам завдаток Духа, ми дякуємо Тобі, Боже. Ми дякуємо, що Ти, Господь, не дивлячись на наші недоліки, Ти працюєш з нами, Ти ведеш, Господь, алілуя, Ти покриваєш своєю милістю, своєю добротою нас, слава Тобі. Слава Тобі, Боже, слава Тобі. Коли ми невірні, Ти вірний, Господь, Слову Своєму. Ти допомагаєш, Ти тримаєш нас, Боже, ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, Отець. Ми дякуємо, Ісус, що Ти стався гріхом за нас, що ми були праведні і благословені, що ми мали прощення гріхів, що ми були спасені. Слава Тобі, Боже. Слава Тобі за Твої заслуги, за Твої рани, Господь, за Твої муки, за те, що Ти пішов за нас. Слава Тобі, Господь. Слава Богу, браті і сестри. Praise God, brothers and sisters. Що ми в домі Божім. That we are in the house of the Lord. І коли ми пели, прославляли Господа, мені от така пісня вспомнилась ще. And when we sang worship God, I also remembered this song. А називається 10,000 reasons. It's called 10,000 reasons. 10,000 причин. 10,000 причин. 10,000 reasons. І якщо ти ще сьогодні не сказала слава Богу, не сказала алілуя. If you haven't said today yet hallelujah and praise God. Якщо ти не прославила Господа. If you haven't praised the Lord. Я хочу тебе нагадати. I'd like to remember to remind you. У тебе є не одна причина. You have not just one reason. І не 10. And not 10 reasons. А у тебе є скільки? But how many reasons you have? 10,000. At least 10,000. Другими словами, дуже багато причин бути благодарними Господу. So many reasons to be grateful to God. І от ця пісня, ми всі її знаємо. And this song that we all know very well. От Бог говорить, що you are rich in love and you are slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For your goodness I will keep on singing 10,000 reasons for my heart to find. То есть моё сердце оно может найтись оно с Господом, если оно любит Господа. If I love the Lord. Оно найдёт 10,000 причин быть благодарным. I will be able to find 10,000 reasons to thank Him for. Вот это причастие, которое вот в котором будем участвовать. Communion that we're about to partake. Это есть причина, чтобы сказать слава Господу. That's another reason to say thank you, Lord. Praise God. Let's say it together. И проповедь, которую я хочу сегодня поделиться. And a message that I want to share with you today. Если тебе может трудно сказать много раз слава Богу, она вот поможет тебе. Praise the Lord many times. It'll help you. И она поможет и мне тоже. It will help me as well. Я вот молился и думал, раздумывал. I was meditating. Какую проповедь о чём? About what should I проповедовать в воскресенье? This Sunday. И вот вчера мне вот пришла такая вот фраза на английском языке. Yesterday I had this phrase came to me, phrase in English. Heavenly minded. Переведи, Валера. Со взглядом на небеса. Правильно. Другими словами, ну, скажем так, не просто как бы смотреть на небо, просто we're not just gazing at the sky. Вот небо там, знаете, но другими словами сказать, иметь взгляд на жизнь, или так сказать, смотреть на жизнь с небесной стороны. The perspective on this life from a heavenly point of view. Видеть все, что происходит в твоей жизни. To see all things that happen in your life. С небесной стороны. From a heavenly point of view. Другими словами, жить. In other words, when we live. Свою жизнь. In our lives. По планам и определениям. By plans небес. And accordingly to heavenly
plans. Аминь, братья и сестры. Потому что хочем мы или не хочем. Because whether we want it or not. Бывает времена, когда приходит апатия, разочарование. There come sometimes come times when we have this apathy or disappointments. И бывает нелегко, правда? And at times it's not easy, you know. И живешь жизнью земной, земными переживаниями, заботами. Earthly lives with its own struggles and cares. Труботами и клопотаниями. And worries, all sorts of them. Но как хорошо, когда моя жизнь, она идет по, скажем так, по повестке дня неба. Есть такое слово agenda, да? Accordingly to a heavenly agenda. То есть повестка дня и расписание вот. When we are on the schedule. И у неба для нас есть повестка дня. Because heaven has для неба у нас есть расписание нашей жизни. Heavens have certain schedule for our lives. И наша жизнь вот на этой земле. In this earthly life for us. Это только та дорога, по которой мы идем к нашему небесному дому. It's only a pathway towards our heavenly home. Евреям 11:13. Hebrews chapter 11 verse 13. Мы недавно разбирали. Recently we've been studying это место Писания. Scripture. И смотрите, что тут написано. Just take a look at what says there. Евреям 11:13. Все сии умерли в вере, не получив обетований, а только издали видели оные и радовались и говорили о себе, что они странники и пришельцы на земле. Ибо те, которые так говорят, показывают, что ищут отечество. И если бы они в мыслях имели то отечество, из которого вышли, то имели бы время возвратиться. Но они стремились к лучшему, то есть к небесному. Посему и Бог не стыдится их, называя себя их Богом, ибо Он приготовил им место. Смотрите, вот мы прочитали это место, написано, что они называли себя странниками, и пришельцами. You know, we just read this passage where it says they called themselves strangers and just passers-by. И вот дальше написано, что они искали отечество, да? То есть они понимали, что вот они живут на этой земле. They realized that while this life on this earth, временное путешествие. It's only a temporary travel. И точно, смотрите, вот когда мы вспоминаем Авраама. Just like we remember Abraham. Смотрите, 11:10. 11:10. Let's see. Ибо он, Евреям 11:10. Hebrews 11:10. Ибо он уже дал города, имеющего основание, которого художник и строитель Бог. For he was expecting a city whose foundation and whose architect was a builder and the architect was God. Когда Авраам послушался голосу идти в землю, да. When Abraham вот он идет, listened to the voice to проходит go to that по земле, land, он идет, но смотрите, что Библия говорит о нем. Land, let's see what Bible tells about him. Что он, скажем, живет в том краю, он идет, странствует по земле, но все равно он ждет чего? He travels, he goes to that destination, он ждет but he's города, expecting for what? Имеющего основание, которого художник и строитель Бог. Whom the artist and architect is God himself. Верующие, которые были пред нами, которые говорит Библия, они жили на земле, но они все стремились к небесному. Они стремились к небесам. К Евреям вот 13:14. Ибо те, которые 13:14, ибо те, которые так говорят, показывают, что они ищут отечество. This homeland. То есть верующий человек своей жизнью показывает своим поведением и так далее, показывает, что здесь он временный. Что он вот он ищет отечество, он идет в небесное отечество. Looking for that homeland in heavens. И Филиппийцам 3 главе 19 стихе. Philippians 3. К сожалению, вот здесь такое, скажем так, печальное. Unfortunately, there is such a печальная история описывается в этом стихе. Sad story that is given here in this verse. Смотрите, тут написано так: их конец погибель,
їх Бог чрева, їх слав, і слава їх в срамі, вони мислять о земному. Тобто пише апостол, що от какая-то категория людей. So apostle Paul is saying that there are some people, которые думают о земных вещах. Thinking of earthly things. Только их волнует земная жизнь. All they care is about this earthly lives. И их волнует только ценности земные, богатства и так дальше. Все, то есть жизнь твоя вокруг твоей земной жизни и земных вещей существования. Earthly things and things that you want to live with. И 20 стих Павел говорит: наше же жительство где? But our dwelling is where? На небесах. In heavens. То есть мы живем этой жизнью, мы. So we live in this life. Но мы идем куда-то, мы проходим просто по этой жизни. Our goal and our destination is somewhere else. So we're just passing by here. И недавно мы разбирали 1 Иоанна 2:15. Говорит о том, какое должно быть наше отношение к миру. Кто помнит, что там написано? Does anybody remember what it says there? 1 Иоанна 2:15. 1 John 2:15. Не любите мира, the world, не того, что в мире. Not things of the world. Вот мы прочитали, написано: они думают о земном. So we've read that Paul saying that they think of earthly things. В английском написано так: their mind is set on the earthly thing. Другими словами, их ум думает, настроен. So their thoughts and their mind are fixed and focused only on earthly things. И что такое вот земные вещи? So what do we talk about when we say earthly things? Земные вещи. What does it mean? Кто мне поможет? Earthly things. Any ideas? Богатство. Things like дальше. Riches. Слава. Деньги. Fame. Грех. Money or any sin as well. То есть все в этом роде. Вот это и земное. It has to do with these things. И Библия призывает нас, and the Bible is calling чтобы мы могли настроить свой ум to set our minds и думать о том, что о горнем, как написано, and to meditate on things from above, about heavenly things. Третья глава, so chapter 3, послание к Колоссянам, Colossians, дает нам и рассказывает нам о другом типе мышление, talks about it and gives us a different type of thinking и о другом стиле жизни. And a different lifestyle. Апостол Павел призывает верующих искать Paul is calling believers to духовных ценностей. Look for spiritual values. Смотрите, написано так Колоссянам. Let's see how it says there in Colossians 3. Первый и второй стих. Verses 1 and 2. Итак, если вы воскресли со Христом, то ищите горнего, где Христос сидит одесную Бога. О горнем помышляйте, а не о земном. Павел говорит, если ты Paul is saying, if you are воскрес risen со Христом, with Christ, то тебе надо думать, then you need to think of не о том, что вот здесь, в этом мире. Not the things of this world. Но думать о чем-то другом. But think of something different. Он говорит здесь о горнем или о небесном. Things from above or heavenly things. Этот мир, because this world, он имеет способность, it has a capacity, или влияние, чтобы тянуть к нас, ability to influence тянуть христианина вниз. Or to drag any person, even Christians, downward. Этот мир наполняет нас this world is filling us переживаниями, искушениями, with worries, with развлечениями, some sort of entertainment. И обещает счастье, которое никогда по-настоящему не приходит. Happiness that never ever comes true. И вот эти трудности, переживания, struggles, тревоги, вот они, скажем так, тяжелым грузом лежат на плечи христианина.
they're going to be like a heavy load on the shoulders of any Christian. И когда, скажем так, мы сфокусируем все наше наш взгляд на только на эти земные вещи, when our vision, our sight is focused only on these earthly things, перед наших глаз вот небесные вещи, о которых нам надо думать. Out of our sight that we need to think upon. Забываем все благословения. You know, at times we forget about all the blessings. И все обетования Божьи. And all the promises of God. Бывает такое, когда человеку приходит трудность, переживание, и как бы забывает, что Бог может помочь, Бог исцелит, Бог не оставит и так дальше. И вот Бог теряет причину быть благодарным Господу. God can intervene. God can lead you out. За что благодарить Господа, если я уже год молюсь, два молюсь, три, четыре, пять жду, а ответа не приходит? If there is no answer for 1, 2, or 5 years, но такое мышление это мышление мирское. But this is earthly thinking. Оно временное мышление. This is a temporary thinking. Потому что because если ты дитё Божье, if you are the child of God, Библия говорит, что всё для твоего блага. All things work for good, for your good. Если ты дитё Божье, Бог тебя не оставит. If you're a child of God, God will not forsake you. Бог тебя всегда будет с тобой. God will always be near. Написано, что никто не может похитить тебя из руки Отца. Bible says nobody can snatch you out of my Father's hand. Итак, как вот мне искать или думать о том, что в горе или о горнем помышлять? Вот как помышлять о горнем? How do I do that? Как настроить свой ум? How do I set my mind on things from above? Первое это first of all, это выбор. Is a choice. Это выбор, который человек должен сделать. It's the choice that every person has to make. И Библия дает нам инструкции, как это нам сделать. And the Bible gives us instructions on how to do that. То есть наша старая греховная природа, она смотрит и ищет каких вещей? Земных. So our earthly old nature, sinful nature is looking for what things? Earthly things. А новая природа во Христе Иисусе, она смотрит и ищет Божьи обетований, God's promises, заповедей, God's commandments, и Божьей силы. And God's power. Итак, первое, что говорит Библия, которое поможет, Bible tells us которое that поможет мне, чтобы помышлять или думать о горнем, my things, первое, что я должен сделать. Things, first thing смотрите, I have to написано do. Колоссянам 3, с 5 по 8 стих. Итак, therefore, смотрите, это второй раз он говорит, первым всего написано то самое слово. Итак. In the first verse he also said, therefore. И тут то же самое слово он говорит. The same word he says here. Итак. Therefore. Умертвите земные члены ваши. Mortify your луд, нечистоту, страсть, злую похоть и любостяжание, которое есть идолослужение, за которое гнев Божий грядет на сынов противления, в которых и вы некогда обращались, когда жили между ними. А теперь вы отложите все. Гнев, ярость, злобу, злоречие, скрилословие уст ваших. На английском написано, и у нас написано, да, умертвите. Что такое слово умертвить? It says mortify or to put to death. What does it mean? Скажем так, умертвить значит лишить жизни. To mortify means to take life from. И вот апостол Павел призывает верующих в Коринфе. И апостол Павел призывает нас с вами. Paul is calling all of us. Он говорит, saying, брат Вася. Брат Вася. Ну и Валера рядом вместе стоит. Valera. К нему тоже это относится. It has to do with everyone. Умертвите, пожалуйста, вот эти вещи. Please mortify these things. Потому что эти вещи, because those things, которые в твоей жизни, вот эти земные, that are of earthly nature in your life, они мешают тебе, they will hinder you, думать о небесном, to think upon heavenly things. Аминь. Amen. Они мешают тебе думать о небесном. They'll be in a way an obstacle to think of heavenly things. И вот наши наше желание искать вот этих земных вещей вместо небесных, оно походит от двух недостатков в нашем мышлении. It comes from two shortcomings in our thought patterns or flaws.
в нашому мишленні. Or two flosses. Тому що ми думаємо, що от земні речі, що вони принесуть нам щастя, радість, комфорт і так далі і тому подобне. Comfort and other good things. Или ми смотримо на земні речі, думаємо земному. Тому що ми забуваємо, кому ми служимо. І ми забуваємо, хто ми є. And we forget who we really are. 2 Коринфянам 5:17 написано. 2 Corinthians 5:17 it says. Ви нове творіння во Христі Ісусі. You are the new creation in Jesus Christ. Тобто старе вже пройшло. So old things passed. Ти нове творіння. You are new creature. І також наступне, гріх мішає нашим взаємовідносинам. Is a sin can be a hindrance on a relationship. І гріх держить наш погляд на небес, вірніше так, на земних вещах. Sin tends to keep our sight on earthly things. Земна дорога і небесна дорога. You know, earthly and heavenly path. Вони противоположны, да, друг другу. They're totally opposite from each other. Если земная дорога идет вот в эту сторону, earthly path goes that way, то небесная куда идет? Then heavenly path goes where? Она идет туда. It goes the other direction. То есть небесная дорога не может идти вот so heavenly path cannot рядом be parallel с земной дорогой, ну вот так, чуть-чуть в сторону. Path, just be a little bit on the side. Так, пусть поможет Господь. So may God help us. Сделать это. To make that сделать этот выбор. Choice in our lives. Потому что если я не умертвил вот эти Because if I haven't put to death эти земные those earthly вещи, things, то они будут мешать мне they думать will hinder me to think upon небесным образом. And think actually in the heavenly way. Think about heavenly things. И вот это первое. So that's the first thing. Умертвить To mortify наши земные члены, как написано. Earthly parts of Второе, old nature. Это облечься Second в нового человека. Is we need to put on the new man. Павел говорит, снимай старое, put off the old one, и одевай новое. And put on the new one. Колоссянам 3:9-10. Не говорите лжи друг другу, other, совлекшись ветхого человека с делами его, и облегшись в нового, one, который обновляется в познании по образу создавшего его. Вот Библия говорит, что вот новый человек, который у тебя есть, новая природа, она похожа на Иисуса Христа. It is similar to Jesus Christ. И вот это мы не можем получить своими силами. So we cannot gain or obtain it in our own strength. Только силою Духа Святого и с помощью Божьей. Only through the power of Holy Spirit and the help of God. Ефесянам 4. Ephesians chapter 4. 22-24. 22-24. Ефесянам 4. 22-24. Он говорит, отложить прежний образ жизни ветхого человека и сливающего в обольстительных похотях, а обновиться духом ума вашего и облечься в нового человека, созданного по Богу праведности и святости истины. То есть Павел говорит вот, во втором послании То же самое, говорит, so in another letter, Paul is saying same words. Верующий человек должен the believer думать по-новому. Think in a new way. Думать по-другому, чем думает в этом мире. Think differently, not like this world does. Как мы уже говорим сегодня, что Библия призывает нас думать о небесном. Иметь взгляд на земные вещи. Небесный взгляд на земные вещи. Heavenly perspective or view on the earthly things. И он говорит, что и это происходит первое, когда происходит обновление ума. And this happens first of all when we have the renewal of our minds. Как здесь написано. As it says. И дальше говорит, и облечься или другими словами одеться в нового человека. Put on a new man on you. Итак, первое, он говорит. So first thing he was saying. Он говорит, сними Take off
вот это старого человека. Get rid of that old nature, old man. Оденься в нового человека. Then put on the new one. И следующее. So the next thing что апостол призывает верующих сделать. Apostle is calling believers to do. Это написано 3:15. It says in verse 15, chapter 3, verse 15. И да владычествует в сердцах ваших мир Божий. Которому вы признаны в одном теле, и будьте дружелюбны. Третьим говорит, пусть мир Божий владычествует в ваших сердцах. Эти земные вещи, они воруют у нас мир Божий. They tend to steal us, rob us of the peace of God. И мы как бы забываем то твердое основание, которое мы имеем во Христе Иисусе. Us to forget that foundation, firm foundation that we have in Christ Jesus. Мы забываем то, что we forget that Иисус Бог, это есть крепкая башня. Jesus Christ, our God, He is a strong tower. Дальше мы забываем, что Бог есть наше убежище, да? Like that, we can forget that God is our refuge. И мы забываем, что Бог есть наш мир. We can forget that God is our peace. Psalm 91. Psalm 92 says. 2 наверное 91. Написано, что Бог есть наше убежище, Бог наше башня, где мы можем спрятаться. Слава Богу, братья и сестры. He is a strong tower that we can hide ourselves in. Ты можешь иметь мир в Господе. You can have peace in God. Ты можешь иметь мир в Господе. You're able и смотрите, здесь написано, peace. Да, владычествует. Что такое слово значит владычествует? Let it rule in your heart. What does it mean to rule? Царствует, да? It means to have like kingdom, to rule over. То есть мир Божий, он управляет твоей жизнью. Он управляет и контролирует твою жизнь. Исаии. Also in the book of Isaiah, 26:3. Isaiah 26:3. Isaiah 26:3. Твердого духом ты хранишь в совершенном мире, ибо на тебя уповает он. Твердого духом ты хранишь в совершенном мире. The one who is firm in his spirit, you will keep in your perfect peace. Смотрите, украинское написано. In Ukrainian тоже translation, it says like this. Красиво. Думку оперту на тебе. The thought that is based on you. У повнім спокої. You will keep in a complete peace. Бо на тебе надію вона покладає. For it has hope and trust in you. Думку оперту. Що означає оперту? A thought based or like relies on God. Опереться, да? It's like you leaning against. І ти знаєш, що от то, що на ти на то, що ти опираєшся, оно тебе що? Оно тебе удержує, да? Оно буде тебе держати. It's strong enough to support you. І він говорить, що ти сохраниш. And you will keep в повному покої. Слава Богу, братья. In complete peace. Пусть Господь поможе. God, brothers and sisters, may God help us. Поможе нам, чтобы мы могли довериться Господу. Аминь. Чтобы мы уповали на Господа. To put our trust on Him. Чтобы ничто не смогло, никакие обстоятельства нашей жизни не могли своровать мир из нашего сердца. Мир Божий из нашего сердца. Peace of God and in our hearts. Поговори с людьми, все переживают, как оно будет, что оно будет. You know, when you talk to any person, вакцина, everybody has worry. How is it going to be? What's going to happen? Что дальше будет? What's going to be in the future for us? Ну, скорее всего, будет так, как написано в Писании. I can tell you how it's going to be. It'll be just like Scripture says. Писание говорит, что все идет к концу. Says, it all goes to its end. И Библия говорит, что and the Bible says, чем ближе к концу, тем будет тяжелее. The closer to the end, the more difficult times coming. Аминь. Amen. И Библия говорит, что and этот порядок says, вещей мы не сможем изменить, как он записан в Библии. Правда, оно будет так, как написано. Ты ничего не сможешь сделать. We cannot alter the things
the way they're recorded in the Bible. Но во всём этом, but in all this, ты и я как верующий, we as a believers, ты я должен понимать, I need to understand and realize, что я дитё Божье, that I am a child of God, что это место, где я сейчас нахожусь, that the place I am in right now, и эта жизнь, которую я живу, and the life that I have right now, это временное, it's just temporary, и я иду по дороге, and I am on the path. Моему небесному дому. Towards my heavenly destination, my И Бог heavenly меня home. Не оставит. And God will not leave me or abandon Аминь. Me. Amen. Бог со мною, слава God Господу. Is with me. Praise God. И этот мир Божий, он может беречь мой ум. And this peace of God is able to sustain and keep my mind. От переживаний и забот. From whatever cares and struggles and worries. Какие придут в мою жизнь. Might come along in my path, in my life. Скажем так, владычество, как мы говорили, значит, управляет, контролирует. Let this peace of God rule over you means to control and get a hold of you. И чем ближе я приближаюсь ко Христу, the closer I am to God personally, тем больше я узнаю, какой Бог всесильный, I realize, I understand how powerful, how almighty God is, и как сильно Бог меня любит. And how much, at the same time, He loves me. И вот это служение, в котором мы даже сегодня будем участвовать, показывает, что Бог нас как возлюбил. Написано, до конца возлюбил, да. How much? He loved us to the end. И чем больше я познаю Бога, тем больше я буду доверять. And the more I get to know God, the more I will be able to trust Божьим планам на мою жизнь. And I trust His plans for my life. Тогда я могу сказать, then I'll be able to say, да будет воля Твоя, Господи. Let Your will be done, O Lord. Следующее. Пусть слово пьете чашу сию, смерть Господню возвещаете, пока доколе Он придет. Знаете, Павел пишет здесь, он говорит, когда вы участвуете you know, Paul is saying there, when you are partaking в этом, когда вы берете этот хлеб, when you're taking that bread, Он говорит, вы помните о жертве Христа. Remember the sacrifice of Christ. То есть вы помните, что Иисус Христос that Jesus Christ страдал за вас. He suffered for you personally. Что его тело, оно было ломлено, бито. Broken and beaten and bruised. Написано так, что никто не мог ничего различить уже там человечество на нем. So much that he even didn't look like a human anymore. Но это он сделал для тебя и для меня. Слава But he has Иисус. Done that for you и Павел, praise Jesus. Когда ты участвуешь, and Paul is saying, when you partaking of that, думай вот об этом. Think of those things. Не думай там о чем-то, кто знает о чем. Who knows what? Вот причастие это этот момент, когда ты берешь этот хлеб, ты думай. Is the time when you have to meditate. Христос страдал лично за меня. Christ died. Слава Иисусу. Suffered personally for Христос me. Пришел, чтобы спасти Christ came to save лично меня. Personally me. Потому что он меня любит. Because he loves me. Когда ты берешь чашу, and when you take the cup, благодари Господа, give thanks to the Lord, за новый завет, который ты имеешь с ним, for the new testament, new covenant that что you have with завет, him. Ты, что такое завет? That you are in the covenant relationship with him. What is a covenant? Тебе есть согласие, да, с кем? Covenant means like agreement with someone. Завет. So God is in agreement with you. Слава Господу, братья. Praise God for that. Давайте мы встанем на наши ноги. Raising our feet. Сестри, ще раз кажемо слава Ісусу Христу. Наше зібрання підходить до закінчення, але в кінці зібрання ми будемо мати ще одну дуже важливу молитву. Ми будемо молитись за нужди, за потреби, за уздоровлення, за вирішення питань фінансових, можливо, якихось внутрішніх переживань, можливо, хтось потребує роботи, житла, можливо, хтось стоїть перед якимось вибором в своєму житті, і ми будемо молитись про це до Бога і кликати. Знаєте, легко молитись і легко співати, коли в тебе все добре, правда? Я правду кажу чи ні? Коли в тебе все добре, в тебе все радісно, Бог тебе благословляє, твою сім'ю, твій дім, в тебе все сонечко світить, легко молитись, хочеться співати, хочеться казати «Алілуя, алілуя».
Але коли часом приходять моменти і приходять якісь труднощі, якісь переживання, приходять якісь клопоти, приходить, не дай Бог, якийсь біль, якась хвороба, коли ми бачимо, як наші близькі, наші рідні потрапляють в якісь проблеми, ми потрапляємо в якісь проблеми, ми бачимо, як фінансів, можливо, не скільки, як би потрібно, ми бачимо, як там щось не те, там люди нам щось обіцяли і передумали, там ми на щось розраховували, воно так не вийшло. І ти бачиш, і здається, якби земля втікає з-під ніг, розумієте, про що я говорю? То тоді якби якось не завжди. Не завжди хочеться співати, не завжди хочеться казати алілуя. Не завжди є ті слова для молитви, правда? У вас бувало інколи таке, що в ситуаціях певних ти стаєш на коліна перед Богом, а в тебе нема слів молитись. І ось є один біблійний секрет. Є один біблійний секрет посеред проблем, посеред випробувань, посеред хвилювань, посеред болів. Біблія відкриває нам секрет один, яким я хочу поділитися з вами. Його записав пророк Авакум в 3 розділі 17 вірша і нижче. Книга пророка Авакума 3:17 і нижче. Коли б фігове дерево не зацвіло і не було б урожаю у виноградниках, обманило заняття оливкою, а поле їжі не вродило б. Позникала б отара з кошари і не стало б в оборах худоби, то я Господом тішитись буду я. Буду й тоді радітиму Богом спасіння свого. Бо Господь – моя сила, і чинить він ноги мої, як у лані, і водить мене по висотах». І ми навіть таку пісню співаємо, хай навіть в кошарі овець не стане і виноград не дасть плода, славити не перестану. Є великий секрет. Коли посеред переживань і хвилювань, коли, можливо, в серці тобі не хочеться, но ти починаєш славити Бога. Ти починаєш співати для Нього, ти починаєш величати Його ім'я, ти починаєш дякувати Йому, ти починаєш хвалити, щоб не було, мій Бог сильний, моє життя в Його руках. Брати і сестри, знаєте, що каже Писання, коли люди починають славити Бога? Ми бачимо це в Старому Заповіті, ми бачимо це дуже багато на Першоапостольській церкві в Новому Заповіті. Коли незалежно від обставин люди починають хвалити і віддавати хвалу для Бога, Дух Святий приходить на те місце. А там, де приходить Дух Святий, він там робить свою роботу. Там, де приходить Дух Святий, в тих ситуаціях, в тому житті все починає змінюватись, тому що Дух Святий прийшов. В Новому Заповіті два приклади. Пам'ятаєте, колись апостолів зловили первосвященники, дали їм добре. І Біблія каже, що вони поверталися додому, славлячи і радіючи, що постраждали за ім'я Бога. І тоді є один момент, вони прийшли до церкви. І церква гаряче почала молитись. Пам'ятаєте, що сталося? Земля затряслась, Дух Святий прийшов, і прийшло вирішення, і вони пішли, і з відвагою почали проповідувати Євангелію. Їх запугали, їм сказали, хлопці, ще раз, ми побачимо, пеняйте на себе. Та коли Дух Святий прийшов, в них відпав всякий страх, всякі переживання, всякі хвилювання, тому що вони знали і розуміли, кому вони служать. Інша історія, Павло Сила, також за проповідь Євангелії їх закували в в'язниці. Закували як самих опасних. Центральну в'язницю, руки-ноги в кайданах. І оці два хлопці сидять. Набили їх перед тим і кинули в тюрму. Хай Бог милує, щоб ми ніколи не опинились в такій ситуації. Тюрма – це не готель. Тюрма – це не готель. І ось написано північної пори. Павло й Сила славлять, моляться і вихваляють свого Господа. А вся тюрма слухала, написано.
І хвилі тієї затряслася тюрма, затряслася земля, всі основи тюремні затряслись, повідкривалися двері, ніхто раніше такого не бачив, бо Дух Святий прийшов, брати і сестри. Коли ми серед своїх проблем, серед своїх ситуацій, серед своїх болей, ми починаємо славити Бога, ми починаємо віддавати Йому хвалу, ми починаємо казати: «Господь, Ти великий», можливо, люди збоку дивляться на нас і думають, щось з ними не в порядку, з цими віруючими, але з нами все в порядку, бо ми знаємо, в чиїх руках ми є. І коли ми славимо Бога, коли ми величаємо Його, коли ми возвеличуємо ім'я, навіть тоді, коли нам погано, Бог бачить це. Він посилає своє вирішення і Він посилає свою відповідь. І Його відповідь не забариться. І ми зараз будемо молитись за потреби і нужди. І я щиро вірю, що коли в своїх молитвах ми прославляємо Його, ми свою надію покладаємо на Нього, ми свою віру покладаємо на Нього, Бог ніколи не дасть засоромитись тому, хто вірує і надіється на Нього. В самих складних обставинах. Подумайте на одну хвилинку. Йов. Я на землі не зустрічав такої людини, яка б в один день мала стільки проблем, як мав Йов. Можливо, ви знаєте когось. Втратив всіх 10 дітей в один день. Втратив бізнес, втратив все, що він мав, всі маєтки свої, і захворів сам на невиліковану хворобу, на проказу. І посеред цього всього він каже: нехай буде ім'я Господнє прославлене. Проходить якісь дні, і він каже: та я знаю. От я сижу посеред цього всього, і він каже: та я знаю. Мій відкупитель живий. Да, ці всі обставини дивились йому в лице. Да, він, можливо, розумів, що дітей уже не повернути. Втрата велика, душа болить. Та він каже: та я знаю. Мій відкупитель живий. Дорогий брат і сестра, я не знаю твоєї проблеми, але одне я знаю точно. Твій і мій відкупитель живий, йому слава. Тому якщо у вас є нужні потреби, скажіть про них, будь ласка. Заявіть для церкви, ми віримо, що молитва церкви, вона має велику силу. Амінь? Будь ласка, якщо є нужні потреби. Будемо молитись за сестру Катю, щоб Бог її укріпив, щоб вона могла бути з нами тут, зібрання святих. Будемо молитись. Ще, будь ласка. Помолимося за Ваню і за його сім'ю. Бог сильний. Помолимося, молодь наша буде повертається з конференції. Будемо молитись, щоб облагословив вашу дорогу, обов'язково будемо молитись. Ще, можливо, нужди, потреби. Якщо немає більше, давайте ми піднімемось. І в цій молитві з вірою прийдемо до Господа. Дорогий Господь, ми прославляємо Тебе. Алілуя, Ісус! Алілуя, Ісус, Ти великий, славний, чудесний, Господи, Ава, Отче. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь, Ти бачиш і знаєш кожного із нас, Ти бачиш церкву нашу, Ти знаєш ті обставини, в яких ми всі знаходимось, Боже. Но серед цих обставин, серед цих моментів, Господи, ми славимо Тебе. Ти бачиш, що сьогодні кричить світ навколо. Ти бачиш, яка паніка в людей, який страх. Люди не знають, чого чекати. Люди, Господь, ховаються. Люди стараються себе чимось десь якось захистити. Господи, та ми знаємо, що наш відкупитель живий. І ми прославляємо Тебе, Ісус, Ти достойний слави. Господи, ми славимо, ми величаємо Твоє святе ім'я, бо в Твоєму імені наше життя, в Твоєму імені наша надія, в Твоєму імені наша перемога і свобода. Слава, слава, слава Тобі, Ісус. Боже, ми молимось про ці нужди.
Ми молимось за нашу сестру Катю, ти знаєш її здоров'я, ти знаєш її стан. Ти знаєш, Боже, все, ми молимось в ім'я Ісуса Христа, ти торкнися своєю зціляючою рукою у здоров'ї її, і зціли, щоб вона могла бути разом з нами в домі Твоєму. І ми, бачачи її, славили і хвалили Твоє святе ім'я. Ми молимось з Трою Олею, з братом Сашою, з їхньою сім'єю, про Ваню, про їхнього сина, про його сім'ю, його дружину. Боже, ти знаєш цю ситуацію, ти знаєш всі моменти переживання, ти знаєш хвилювання. Боже, одне я знаю точно, Ісус, коли ти приходиш в життя, приходить всяка свобода, всяка перемога, приходить відповідь. Господи, візьми в свій уділ, збережи їх, спаси їх, Господь, і нехай Твоя охорона, милість та ласка буде над ними, Ісус. Молимось також, ти бачиш, наші гості, брати, сестрою, вони будуть повертатись додому. Збережи їх в їхній дорозі, нехай Твоя охорона, ласка буде над ними. Бережи їх, Господь, щоб вони благополучно добрались до свого дому, прославили і возвеличили Твоє святе ім'я, благослови там, де вони живуть.